Марія Андрейченко 3 дні тому народила малюка. Говорить, коли поступала до пологового будинку, бачила електронне табло з кількістю народжених дітей. Вважає ідею хорошою. І вже тоді дивилася, скільки народилося за ту добу діток. Коли я народила, це було 22.15, тому в той день я не знаю, скільки народилося дітей. Наступного дня до мене прийшов мій чоловік, приніс мені там їжі та дивився на малюка через вікно та повідомив мені, що на наступний день скільки народилося хлопчиків і дівчаток. Інформація щодо народження дітей в пологовому будинку оновлюється щодня о 8 годині ранку. Інформація вона оновлюється постійно, оскільки це незупинний процес народження дітей. В цьому місяці, в червні, який закінчився, в нас було 176 пологів. Піковий день – це було 3 липня, коли ми мали 11 пологів. На мій погляд, це досить багато для нашого міста. Зараз на табло зображено побажання та кількість народжених дітей за добу. Відзавтра тут планують розміщати і іншу інформацію. На таблі будемо вказувати послуги, наші медичні послуги, наші досягнення, досягнення в оперативній гінекології, досягнення в акушерстві, в анестезіології, реанімації, в неонатології. Все це будемо вказувати в нашому табло. Вона технічно працює, підключена по Wi-Fi, по Bluetooth-зоні, і ми на комп'ютері виводимо інформацію. Можемо писати будь-яку інформацію, яка у нас є в наявності. Нагадаємо, електронне табло встановили 30 червня. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.